Черкасці вже встигли облюбувати цей новий спортивний майданчик. Позайматися на тренажерах сюди приходять і малі, і дорослі. Пенсіонерка Анна Кузьмівна робити вправи для зміцнення спинних м'язів приходить щодня. Потрошки ходжу, загораю, потрошки займаюся. Це спасіба дуже. На випередки займають чергу на тренажер і школярка Марія зі своєю подругою. Юна спортсменка залюбки виступає у ролі інструктора. Працювати потрібно сюди і сюди. Накачуються мускули і на ногах. Сам займається і привчає до спорту свого сина черкасець Владислав. Без тренувань вже не уявляє свого життя. Чим більше їх буде в нашому місті, тим краще. Тим більше такі різнобічні, які дають можливість зміцнювати будь-які м'язові системи організму. Здоровий відпочинок організовують для своїх вихованців і керівники школи «Велика гра». На цьому нещодавно встановленому майданчику для своїх підопічних вони влаштували спортивні змагання. Вони зараз поділяться на команди по 5 осіб і будуть проходити всі ті спортивні споруди, які тут встановлені. Це про змагання, по суті, на спортивну підготовку, змагання на витривалість. 3, 2, 1. Хлопці та дівчата для своєї команди виборюють найкращі бали. Я вже зробив 300 разів цю вправу, цього вистачить на 30 балів, і я сподіваюся, що наша команда виграє. Створювати комфортні умови для здорового відпочинку черкасців акціонерне товариство «Азот» буде і надалі. В найближчих планах керівництва – облаштувати у місті ще кілька нових майданчиків. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка Новини.